День знань без традиційної лінійки в Ужгороді свято відзначили пікніком. Співали пісень та влаштували майстер-класи. Все бачила Мар'яна Марта. В Ужгородській початковій школі номер 6 лунає перший дзвінок. Святкувати День знань тут вирішили нестандартно, влаштували сімейний пікнік. Задум такий, щоб діти працювали в різних локаціях, знайомилися з різними техніками, нетрадиційними технікою малювання, прикладного мистецтва, пізнали чудовий світ створення музики і звуків, які їх оточують. Спробували аквагрим. Подивіться, будь ласка, як діти із солоного тіста виробляють прикраси. Це свято родинне. Хочеться, щоб діти перший день школи, перший день навчання, він їм запам'ятався. В такому форматі День знань провели вперше, ідея потішила школярів. Я зробив пташку, я її дуже любив і старався, щоб вона вийшла красивою і гарною. Я хочу, щоб це мама побачила на інтері і щоб вона була рада, що я це для неї зробив. Діти розважалися, відгадували загадки, малювали фарбами, воском та навіть кавою. Не боїмося класти мазочки. Якщо водичка стікає, нічого страшного. Це така техніка, живописна. На пікнік супер! Без діла не сиділи й дорослі, підготували для малечі стінгазети із побажаннями. Ми сьогодні не тільки батьки, а й бабуся із дідусем малювали газету, ми брали участь у цих розмальовках, ми згадали юність, молодість. Хочу побажати успіхів в навчанні, а також, щоб слухалися тому, чому їх учать. Головні учасники свята, першокласники, за парти сіли не одразу. Спочатку їх чекав цікавий квест з аніматорами – знайомство один з одним. Цьогоріч їх в школі 112. Діти діляться враженнями. Я повинна була піти в школу, то я була ще малесенька. А я бачила так, знаєте, яку дитину? Вона дуже маленька, похожа на малыша, але вона і ходить, і читає, і пише, хоча вона от така. А ти читаєш? Буквар. Тут написано буквар. Вже завтра школярів чекає перший повноцінний урок, ну а арт-пікнік з нагоди Дня знань завершили танцювальним флешмобом. Галина Якушко, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Подробиці телеканал Інтер, Закарпатська область.